Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про тиск на бізнес під час війни та ситуацію з ним на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії адвокат Станіслав Ліфлянчик. Вітаю вас. Вітаю. Пане Станіславе, то в чому полягає сам тиск на бізнес в державі взагалі? Можна прив'язуватись до Дніпропетровщини, можна не прив'язуватись, прив'язатись до всієї держави. Різниці, в принципі, ніякої немає. Просто мені простіше робити якісь конкретні приклади на Дніпропетровщині, тому що більшість моїх клієнтів, вони знаходяться в місті Дніпрі та Дніпропетровській області. Тиск полягає в декількох напрямках. Перший напрямок – це, скажімо так, найлайтовіше, однак, можливо, одне з найтоксичніших, те, що відбувається, це є такі два терміни, це блокування податкових накладних і визнання компанії ризиковою. Є у податковій такий реєстр ризикових компаній. В цей реєстр потрапляють компанії, які на переконання самої податкової займаються якоюсь ризиковою діяльністю, наприклад, фіктивною, або вони там фінансують тероризм, або вони співпрацюють з терористом, або вони не сплачують податки, або вони є частиною якоїсь схеми обнальної там тощо. Ну, тобто, це ви самі розумієте, що це доволі суб'єктивно. При цьому податкові зовсім не обов'язково мати якісь докази. От вона просто вирішила, що ця компанія є ризиковою з точки зору податкової, і її треба перевірити. Після цього всі податкові накладні – це накладні, які реєструються при вчиненні операцій купівлі-продажу, постачання, надання послуг між суб'єктами підприємської діяльності, що знаходяться на системі оподаткування ПДВ – податок на додану вартість. Далі, для ризикових компаній не будуть реєструватись податкові накладні, і для них починається сезон перевірок. Причому не запланованих, вони можуть бути в якості контрольних закупок, у якості перевірок просто от, не очередних, не чергових перевірок тощо. Тобто, оці от ситуації, коли на порозі з'являються ні з того, ні з сього якісь люди, представляються, що вони будуть здійснювати податкову перевірку і починають перевіряти посеред робочого дня, зупиняючи роботу компанію, це, в принципі, через те, що вона потрапляє до реєстру ризикових. Це перше. Тобто, я вважаю, що, при цьому, жоден податковець, який допустив залучання до реєстру компанії, яка не є ризиковою, він не несе ніякої відповідальності. От взагалі ніякої. І нічого йому за це не буде. Ні податковій, ні йому, ні державному бюджету. Ніхто не компенсує витрат, ніхто не сплатить штрафів. Ніхто не сяде за це в тюрму. От просто компанія, виробництво, скільки разів таке було? Компанія виробляє продукцію якусь. Доволі тривалий час, їй багато років. В неї є нерухомість, в неї є цеха, в неї є співробітники. Вона потрапляє до переліку ризикових. А самого переліку, так, чіткого визначення не існує, так, таких визначення, компаній? Визначення, чому туди попадають, воно є. Однак немає зобов'язання для податкової це якось обґрунтовувати. Вони залучають до реєстру, а потім просять надати пояснення та якісь документи, які підтверджують, що він не ризиковий. І далі ти пишеш, надаєш, надсилаєш ці документи, а вони кажуть, що ні, не те, ми ще подумаємо, ми ще розглянемо. І йде час. І весь цей час твоя компанія не може нормально працювати. Тому що в неї не виходять перевірки, їй не реєструють податкові накладні, з ній не співпрацюють контрагенти, тому що вона стає токсичною, оскільки якщо вони спрацюють з цією компанією, вони також попадуть до реєстру ризикових і так далі. Тобто це було доведення, по суті, до банкрутства підприємства. Для директора, який є компанією, і він доводить її до банкрутства, передбачена кримінальна відповідальність. Для керівника податкової – ні. Це перше. Друге. Блокування податкових накладних. Воно може відбуватись навіть тоді, коли підприємство не в реєстрі ризикових. Як відбувається процедура? Укладено договір постачання, наприклад. Відбулось постачання. Далі треба зареєструвати податкову накладну про те, що ця операція відбулася. Подається дана податкова накладна в електронному вигляді. І далі є квитанція номер 1, квитанція номер 2. В квитанції номер 1 пишеться, що податкова накладна прийнята до реєстрації,
квитанція номер 2 про те, що зареєстровано. Або, якщо податкова вважає, точно так же, як і з ризиковими, просто вважає, що ця операція не є якоюсь ризиковою, вона в квитанції номер 1 вказує про те, що щось подозрительне, і просить надати пояснення та документи. Далі треба у встановлений строк, він, як правило, 3 дні, надати відповідні документи пояснення. Вони, як правило, є, однак вони от такого от розміру від полу, тому що це первична документація. Вони надаються до податкової. Звісно, податкова пише в квитанцію номер 2, в якій не приймає податкову накладну. Без жодних підстав. Вона так вважає. От просто так, якийсь клерк сидить в податковій, він так вважає. Ну, сьогодні в нього такий настрій. Він так само стверджується. От в нього якась така проблема. Це дозволяється. І далі підприємство і в першому, і в другому випадку йому треба йти до суду. Подавати позовну заяву про виключення, наприклад, з реєстру ризикових, або про зобов'язання зареєструвати податкову накладну. Справи в більшості випадків виграшні. Майже всі взагалі виграшні, тому що якщо ти надаєш до суду документи, які свідчать про те, що ти займаєшся тривалий час підприємницькою діяльністю конкретною, в тебе є для цього необхідні мощності, там, законні підстави. Законні підстави, там, да, і ти можеш підтвердити відповідними доказами, суд задовільняє позов. Якщо ти можеш підтвердити, що під податкову накладну, що була заблокована, є провинна документація, от, так. Отака от. Суддя повинен оце все читати, йому більше ж нічого робити, ці справи розглядати. Суд задовільняє позовну заяву. Що відбувається далі? Податкова подає апеляційну скаргу. Вона подає апеляційну скаргу і не сплачує судовий збір. Рішення не вступає в силу, воно йде до апеляційного суду, і там потім воно лежить. Апеляційний суд повинен залишити без руху апеляцію і надати строк податковій для усунення недоліків, який не повинен перевищувати 5 днів з моменту отримання ухвали про зупинення апеляційної скарги. А тут Евріка, податкова її не отримує. Ну просто не отримує пошту. Або у суду немає марок, коштів, конвертів, і вони не направляють ухвалу. Час йде, податкова накладна не реєструється, контрагенти вже починають застосовувати санкції за те, що не зареєстрована податкова накладна, підприємство втрачає кошти, не може робити наступні такі ж самі правочини, стає токсичною, а справа триває. І потім податкова не сплачує цей судовий збір, все ж таки залишають апеляційну скаргу без розгляду, і то суд йде на певні тут навіть порушення процесуальні, тому що ми, адвокати, починаємо писати клопотання про прискорення розгляду, звертаємо увагу на те, що ну так, вони не отримали, однак пройшов вже місяць, два, три, треба щось робити. Добре, апеляція повертає і рішення вступає в силу, постанова суду вступає в силу. Що робить далі податкова? Вона його не виконує. От просто нічого не робиться. І нам доводиться звертатись до виконавчої служби, звертатись зі скаргами до податкової України, податкової служби України тощо. Це є тиск, це є токсичність. І якщо у нас буде і далі такий перекос, що податківці не будуть нести відповідальності і краще кримінальною за подібні дії, то бізнесу буде дуже некомфортно з цим працювати. Це перше. Це дуже розповсюджено, в мене дуже багато таких справ про податкових накладних. Наразі ви виокремлюєте два таких види, так, тиску на бізнес. Це перший з боку податкової. Другий – з боку силових структур. Ми всі бачимо, от ми є свідками постійних кримінальних справ стосовно топових бізнесменів України. Вони бувають різні, ці топові бізнесмени. Вони нам можуть подобатись, можуть не подобатись. Вони можуть дійсно бути правопорушниками в минулому тощо. Однак до вироків у нас, в принципі, в цих справах не доходить, в більшості випадків. Що відбувається? В один прекрасний день до підприємства, а потім додому цього топового бізнесмена приходить обшук. Мордой в пол, маски, якісь ухвали, це може бути хто завгодно. СБУ, поліція, ДБР, хто завгодно. Тут немає значення. Перше, знову ж таки, зупиняється робота підприємства. Друге, є втручання в особисте життя. Це все фільмується, знімається на фотографії, ми бачимо потім в Фейсбуках, все це в Інстаграмах викладається, що також є процесуальним порушенням, це не можна робити, є тайне слідство. І потім йде звинувачення. Що там такого-то, такого-то затримали за підозру у вчиненні такого-то злочину.
У нас є Конституція України, яка передбачає, що ніхто не може бути звинувачений у вчиненні злочину, якщо немає вироку, що набрав законної сили. Якщо ще підозра, так? Тільки підозра. У нас в засобах масової інформації та в соціальних мережах обов'язково вже біжать на перегонки ці правоохоронні органи, пишуть постики стосовно того, що вони вже зловили цю канадську рибу, да, на канадській рибалці, і показують її всім. Це порочить честь, гідність та ділову репутацію. І скільки ти позовів потім не подавай, ти перед своїми партнерами, контрагентами ніколи не виправдаєшся, що ж там відбулося, якщо контрагенти, звісно, не знають нашої ситуації. Статті навіть є підбірка популярних статей, за якими отаким чином приходять. Це також токсично, цього також не може бути. Ці кримінальні провадження, вони розтягуються в часі на роки. Під час цих років налагаються заборони та арешти на майно підприємств, на рахунки підприємств. Все це неможливо використовувати. Через це підприємство доводиться до банкрутства, звільняються люди, звільняються робочі місця. І таким чином це призводить до... представте собі, якщо це топовий бізнесмен, то це, відповідно, дуже великий бізнес. І це призводить до того, що бізнес перестає існувати. Скільки людей залишиться на вулиці? Скільки бюджет недополучить коштів? Так? Це, як на мене, є в принципі очевидною ситуацією. Це другий тиск, який відбувається. Третій – це митниця. Нещодавно один із співзасновників «Нової пошти» Поперечнюк написав такий гумористичний, дещо саркастичний пост стосовно ідеї такої, а що, якщо ми введемо митницю не тільки на кордоні України, а на кордони областей, наприклад, так? Угу. І це ж більше грошей в бюджет, це більше черг, це більше документації тощо. В чому ця суть? Якщо прочитати цей допис, стає зрозумілим, що він мав на увазі. Він має на увазі, що на сьогоднішній день на нашій митниці відбувається багато непотрібних речей, які викликають певні корупційні ризики. По-перше, це документація. От дуже велика кількість документації, яка повинна подаватись і яка буде розглядатись безпосередньо митником в моменті. Немає ніякого об'єктивного розгляду. Він буде самостійно вирішувати, чи застосувати до цього товару, наприклад, звичайні ціни. Знаєте, що таке звичайні ціни? Кажіть. Наприклад, ви уклали зовнішньоекономічний контракт і домовились, що ви купуєте шкарпетки по 5 гривень за пару і завозите їх на нашу митницю. Ви сплатили вже кошти, у вас є договір, є акт приймання передач, є все. І от ви подаєте декларацію про те, що ви ввозите товар на територію України по 5 гривень за пару. А митниця каже, знаєте, щось мало. Ми вважаємо, що звичайна ціна шкарпеток 20 гривень за пару. І ми вважаємо, що ви повинні сплатити збору з 20 гривень, а не з 5. І далі в тебе два варіанти. Або ти завозиш і платиш 20 гривень, або ти починаєш судитись. Однак, твій товар поки що буде або застрягнений на митниці, або ви його отримуєте, однак у вас будуть певні проблеми з реєстрацією, тому що реалізацією, тому що, знову ж таки, податкові накладні, там всі ці справи. Що це таке? Що це за звичайні ціни при риночній економіці? Якщо у нас планова економіка була, як в Радянському Союзі, тоді можна ще казати про якісь звичайні ціни. Встановив у нас Кабінет Міністрів, що шкарпетки по 20 гривень. Не можуть бути дешевші, да? Так. Пам'ятаєте, як раніше на виробах навіть писали, там 5 рублей, там 2 рубля, там 25 копійок. От писали б отак, що це от коштує от таку-то суму. Однак ні. У нас митник буде сам вирішувати, скільки коштують ці шкарпетки. Черги. Знову ж таки, ми постійно чуємо в новинах про черги. Зараз я не кажу про блокування взагалі кордону з боку наших польських партнерів. Однак, коли відбуваються черги, що це відбувається? Це відбувається паперовий документооборот. При всьому тому, що у нас є можливість електронної реєстрації, електронних черг тощо, паперові. Вони вирішують просто перевіряти, наприклад, фури на якийсь предмет. І всі стоять в черзі, чекають, поки вони кожну цю фурочку перевірять, облазять там, поки вони витягнуть всю душу з перевізника тощо. Тому це також є тиск.
Це третє, ви визначили митниця, це так? Це третя митниця, так. Ще є якісь? Тобто, ну, я вже не буду казати про таку очевидну річ, як просто перевірки, тому що якщо, скажу. От все ж таки, коли приходить до нас перевірка інспекції труда, чи у нас приходить перевірка податкової. І на нашому підприємстві, якщо вона приходить, 100%, от просто 100% руку на відсіч будуть порушені. От хоч щось, ну вони обов'язково напишуть. Ти після цього йдеш до суду, в суді доводиш те, що ти нічого не порушував, суд з тобою погоджується, виносить відповідне рішення, а от податкова, дивлячись на судову практику, на здравий смисл, на те, що відбувається в підприємстві, обов'язково акт складе. Я не пам'ятаю за свою практику, щоб вона хоч раз видала довідку про перевірку, в якій зазначить, що порушень немає. Обов'язково є ці проблеми. І я наголошую, що потім рішення суду спростовує ту інформацію, яка зазначена в акті. Пише, що ні, при перевірці не було ніяких порушень. Це також тиск на бізнес. А в чому, от критикую, пропоную, да, от в чому відбувається, в принципі, вся ця ситуація? На моє глибоке переконання, ми весь час займаємось якимись реформами. Однак ці реформи мені особисто нагадують якийсь такий крапковий ремонт дерев'яного будинку, що весь вже згнив, він валиться. І от ми бачимо, криша протікає. І ми такі, треба реформу зробити, кришу полагодити. Прийшли, її досками забили. Ми бачимо, що він провалюється під землю. Ми прийняли реформу, треба трішечки туди підсипати піску і паличкою підперед, щоб він не падав. Да? Для чого це робиться? Це робиться по одному звичайному принципу, за якому ми жили ще наприкінці Радянського Союзу і потім всі 90-ті. За принципом, аби чого не вийшло. Кожний чиновник, кожний депутат, кожний міністр, який приходить, він хоче, щоб тільки не за його каденцію це відбулося. Ситуація з нашою війною в Україні, це схожа ситуація. Кожний президент хотів, щоб вона відбулася, але не за нього. І відтягували ці моменти. Ну, це моя особиста думка. Тому це через те, що в нас немає стратегії. Що таке стратегія? Стратегія – це коли абсолютно всі в державних органах, в підприємництві зібралися вкупу і розробили. Дивіться, значить, наша держава буде займатися оцим. Виробництвом, наприклад, сільськогосподарської продукції. Так? Так. Що треба робити для того, щоб цьому сприяти? У нас для сільськогосподарського виробництва повинна бути вирішена проблема з земельними ділянками, паями оціми, купівлями, продажу. Це раз. Друге, повинна бути вирішена проблема з чрезмірним оподаткуванням, з перевірками, з реєстраціями податкових накладних, спрощена система експорту цього товару, прибрано валютний контроль, за який також нас дуже добре жарять в цій ситуації, прибрані валютні обмеження на отримання валюти, яка заходить в нашу державу. Тобто повинні бути, це я приклади просто привожу, тобто ми повинні підтримати. А для того, щоб зрозуміти, як підтримати підприємця, що займається сільським господарством, треба з ним поговорити. Треба запитати на присутніх, щоб був так на визначенні цієї стратегії. Я не знаю жодного підприємця, який би прийшов би до мене і розповів би, блін, у мене було б таке класне підприємство, якщо б мені держава дозволила б не платити податки, наймати співробітників за нал, і я взагалі ходив би і нічого нікому нічого не був би повинен, да? І вбивав би всіх направо-наліво, там, крав би землю тощо. Немає таких підприємців. Підприємці хочуть розуміти правила гри. Вони повинні бути стабільні. Ми повинні розуміти, що от буде отак, а ніяк інакше. І тоді бізнес почне розвиватись. Тому у нас повинна бути стратегія. Ми повинні визначитись, які галузі бізнесу Україна буде розвивати, чому вона буде допомагати, і для чого будуть якісь особливі правила. Це перше. Друге, вона повинна, ну зараз от є у нас зародиш якогось круглого столу між бізнесом та керівництвом держави, абсолютно недавно, скільки там місяць назад, була перша зустріч Офісу Президента, Кабінету міністрів та більше 30. Тобто питати думку теж бізнесу. Звісно, так. Треба спілкуватися з бізнесом. Бізнес краще знає, в чому полягає проблеми. Третє, в межах цієї стратегії треба отут вже треба проводити реформи, досконалення і підтягування всього законодавства всієї системи під цю стратегію, щоб вона працювала. А якщо ми будемо вирішувати крапково
питання на митниці, крапково з податковою, крапково з правоохоронними органами, ми нікуди зовсім не прийдемо. У нас так і будуть всі ці проблеми, тому що вони існують паралельно одна від одної, вони не пересікаються і ніяким чином вони не адмініструються і контролюються. Тому дійсно дякуємо, що піднімаєте цю тему сьогодні в ефірі. Дякуємо, що озвучили ці факти. І сподіваємось на вирішення цієї ситуації, що бізнес дійсно почує. Дякую. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про тиск на бізнес під час війни. В гостях нашої студії був Станіслав Ліфлянчик, адвокат. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.